З 20.05 ми розробили нову програму, яка буде працювати. І сподіваємось, сподобається кожному абоненту. Вона зроблена саме для того, щоб вам було зручно передати показник, а також звернутися до свого контролера. Певний період ми збільшували спочатку номери телефонів, за якими ви можете зателефонувати. На сьогоднішній день ми додали ще вайбер-функцію. Що це означає? Там, де в квитанції ви бачите телефон вашого контролера, він чітко виділений на квитанції, також буде додано за цим номером Viber. Що це означає? В Viber ви можете залишити повідомлення своєму контролеру. Бувають такі випадки, коли у вас склалася аварійна ситуація і вам терміново потрібно розпломбувати лічильник. До цього необхідно було звернутися в водоканал, написати заяву і тільки потім, коли контролер прийде до вас, розпломбувати лічильник. Це витрачається час, а також втрачається, скажімо так, це час, коли можна щось зробити без великих потерь. На сьогоднішній день ви можете зв'язатися зі своїм контролером, повідомлення або за телефоном, зробити йому фотозвіт, в якому буде чітко видно, що пломба не пошкоджена і показники лічильника. Після цього, коли контролер не буде до вас мати ніяких питань, ви можете розпломбувати лічильник і зробити свою роботу. Також ви можете для заключення договору прислати через Viber повідомлення свої документи. Для того, щоб не потрібно було йти в водоканал, їх доносити, потім час мене, коли його підпишуть, і забрати свій договір. Це зробиться за один раз. По-третє, саме важливе – це покази лічильників. Покази лічильників, які ви можете також вказати особовий рахунок, після цього вказати покази лічильника. Контролер обов'язково їх занесе в комп'ютер і повідомить вам, що показники лічильника вже занесено. Тому ми дійдемо до того, що мінімально будуть приходити до вас платіжки, в яких не буде вказано куби, тобі ж нульові, як ви кажете. На сьогоднішній день вже два контролери, які мають Viber, і в якому ви можете спілкуватися. Це вказано у Фейсбуці повідомлення, а також, мабуть, буде вказано на Смілосвіт сайті, для того, щоб ви вже знали, хто контролер, хто до вас приходить. Ми навіть зараз публікуємо і фото контролерів, для того, щоб ви їх бачили в обличчя. Також хочу ще раз нагадати, будь-який контролер, який приходить до вас знімати покази лічильника або якісь з'ясовувати питання, він повинен мати обов'язково посвідчення. І ви повинні бачити, що це саме та людина, яка працює в водоканалі. З понеділка буде додано ще три контролера. І сподіваюся, до кінця місяця, якщо буде можливість у нас, ми всі 10 контролерів вже будуть працювати саме по Viber-системі.